Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес! Продовжуємо нашу тематику спокус і підступів диявола. І сьогодні проговоримо про статевість, про чистоту. Вимога, яку ворог, Бог, ставить перед людьми, зводиться до дилеми. Або цілковита статева стриманість, або непорушна одношлюбність. Ми створили такі умови, за яких їм стало дуже важко додержуватися цілковитої стриманості. Що він має на увазі? Що ворог зараз, диявол, про що він має на увазі? А він далі говорить: ми діяли через поетів, письменників, переконуючи людей, що оте особливе і, як правило, короткочасне відчуття, яке вони називають коханням, є єдиною поважною причиною для одруження. Що шлюб може і повинен повсякчас підживлювати той стан, а коли він не забезпечує його сталості, то такий шлюб стає непотрібним. Ця думка є чудовою пародією на вчення, яке проповідує Бог. Насправді ми бачимо, що дуже часто, що любов, кохання – це тільки відчуття, тільки емоції. Насправді це не так, це є вибір. Це і прийняття рішення. Тому що та закоханість, яка є на початку, вона проминає. І дуже добре, що вона проминає, бо в такому стані людина не може функціонувати нормально, не може приймати відповідальні, чіткі, стабільні рішення. Спробуйте пригадати себе в тому моменті, коли ми закохалися. Коли весь світ видавався таким прекрасним і чудовим. Коли наші дії не були якимись такими адекватними. Цей стан не повинен тривати довго. Він повинен перейти в таке рішення. Рішення, що я люблю людину для того, щоб їй було добре зі мною. Я з нею живу для того, щоб їй було добре зі мною. Моє добро – це моє добро, а твоє добро – твоє. Те, що один набуває, інший втрачає. Отаку думку нам насилюють. Що кожен є егоїстом, кожен вимагає для себе. Але чи це любов? Чи це не спотворене явище любові, яке Бог на початку запланував? Пам'ятаєте, попередній зустрічі ми говорили: любіть один одного, як я вас полюбив, говорить Ісус. Любити не для себе, але любити для когось, так як Ісус любив. У звірів поглинання здійснюється у формі пожирання, а у людей у формі висмоктування волі й свободи сильнішими у слабших. Якщо ти є сильніший, або ти є сильніша від когось, чи ти вимагаєш, можливо, того, що тобі зараз хочеться, чи навпаки, попросиш. Добро однієї особи має бути добром іншої. Саме так навчає нас Бог любити. Бог, на думку диявола, вигадує бридку тезу, згідно з якої окремі індивіди повинні не змагатися між собою, а співпрацювати. Власне, співпрацювати. А в який спосіб ми можемо співпрацювати? Сім'я – це той спосіб поширення любові, який ми повинні використовувати. Не забувай навіювати своєму підопічному думку про те, що сімейні обов'язки обтяжливі і неприємні. Особливо можемо чути, що якщо тобі щось не подобається, там двері, так? Але, власне, коли зустрічаються дві людини, дві протилежні людини, дві людини, які часом не вміють жити разом, часом не вміють бачити потреби іншої людини, то тоді обов'язково будуть конфлікти. Знаю священника, який, даючи науки перед подружжям, перед шлюбом, питає першу річ: чи ви сварились? Чи ви насправді
під час зустрічань мали такий час, коли не погодили щось, посварилися. І ті, хто ще не мали, він каже, ви ще не готові до шлюбу. Дуже цікавий підхід, здавалося би. Краще дати шлюб, ні. Тому зараз і маємо стільки розводів, стільки розлучень, бо невідповідно підходимо до цього питання. Бо думаємо, що це, як тільки ми одружимося, вийдемо заміж, то все буде як по маслу. Не буде. Чому не буде? Тому що треба взяти і закотити рукава до праці, закотити до роботи. Особливо, якщо виникають якісь незлагоди, непорозуміння, то це тільки для того, щоб більше працювати над цим. Можливо, комусь допоможуть додаткові курси. Курси для подружніх пар. Можливо, хтось ще встигає на курси перед подружніх. Варто скористати з тих порад, які можуть навчити нас жити разом в подружжі. Жити разом. Тому що кожен має свої потреби. Є 5 мов любові. Можливо, хтось чув про це. Кожна людина відчуває любов через іншу або через кілька виявів. Хтось через подарки, хтось через дотики, хтось через увагу. Кожен відчуває по-іншому. І коли ми розуміємо, як людина відчуває, то ми можемо їй дати цю любов. Але для цього треба пізнавати. А головне – бажати дати ту любов. Бажати догодити комусь, а не собі. Щоб не збігалося з світським моє добро – це моє добро, а твоє добро – це твоє добро. Це не про шлюб. Це не про відносини в суспільстві. Це спотворене для людини. Тому хай сьогоднішній час буде часом задуми, щоб не бути егоїстами, а бути добрими і привітними до тих, хто є поруч. До наших половинок, чоловіків, дружин, до дітей, до батьків. Не вимагати тільки для себе, бо мені належиться. Але бути теж відкритим для когось. І тоді ми у виграші. Тоді диявол програє. І тоді ми виконуємо послання Ісуса, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Тому любімо один одного. Попри ті виклики, ті небезпеки, ті розчарування, які зараз постають, будьмо тим світлом, про яке говорить Ісус, щоб ви були світлом для світу. Християни покликані бути світлом для світу. Вони не покликані бути егоїстами, але відкритими на іншу людину. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Божого захисту. Христос воскрес, воістину воскрес.